Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Хорошого настрою бажаю вам я, Ярина Марків. Вечірній інформаційний випуск вже готовий до вашої уваги. Просто зараз про таке. Роботи в карантин, СНАП, дотримання обсервації, контроль громадян, профілактичні заходи, дезінфекція території, засоби захисту, робота фабрики, особиста гігієна, самоізоляція. У Мукачівці підтвердили зараження на коронавірус. Повторний тест провели в лабораторії Мукачівської ЦРЛ. Він виявився позитивним. Йдеться про жительку мікрорайону Підгори на 1951 року народження, чоловік якої повернувся з Італії 6 березня. Нагадаємо, жінка 23 березня звернулася до сімейного лікаря телефоном. У результаті розмови було прийнято рішення про необхідність тестування. Виїзна бригада провела забір біоматеріалу та передала в Мукачівську ЦРЛ. Результат виявився позитивним. Жінку доставили в обласну інфекційну лікарню. Пізніше підтвердили результати і в Київській референс-лабораторії. Коло контактних осіб було встановлено. Наразі вони перебувають на самоізоляції. Виконання цієї умови контролюють правоохоронні органи. В Україні вже більше 200 інфікованих COVID-19. Станом на першу половину дня 27 березня число випадків інфікування коронавірусом зросло до 218. Згідно з офіційною статистикою МОЗ, видужили вже 4 пацієнта. Кількість летальних випадків залишається незмінною – 5 осіб померли. У списку інфікування лідирує Чернівецька область, де кількість хворих перевищила 40 осіб. Також за останню добу більше 20 осіб заразилися в Тернопільській області. Сьогодні, 27 березня, відбулося чергове засідання оперативного штабу із запобігання та протидії поширенню на території Закарпаття коронавірусу COVID-19. Як повідомив голова обласної ради Михайло Рівіс, засідання почалося із констатації прикрого факту. На жаль, один випадок зараження коронавірусом зафіксований в Мукачеві. 46 контактних осіб у самоізоляції, яким також буде проведено відповідне тестування. Очільник облради також інформував, що відтепер згаданий вищий оперативний штаб змінюється на штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в області. Про ситуацію в області говорили на брифінгу в Ужгороді. Далі в подробицях. Сьогодні в ОДА відбувся брифінг, головною темою якого було підтвердження коронавірусу у Мукачівці. Це жінка з міста Мукачева, 51-го року народження, поступила у інфекційне відділення 23.03. Хочу зразу сказати, що стан її задовільний. Вона поступила з підозрою на ковід-інфекцію, але ми чекали 3 дні результату аналізу, і він виявився позитивний. Особливо важливу роль тепер займає в нас місто Мукачево. В зв'язку з тим, що коло контактних осіб є досить широким, все тепер залежить від того, наскільки там, по-перше, ті контактні особи будуть дотримуватися правил, які прописані 663 наказом, і залежить від того, наскільки тепер медичні працівники будуть скеровувати як швидко біоматеріали для того, щоб ми виготовили в нашій лабораторії аналізи ПЛР на ковід. Також 25 березня в Україні ввели режим надзвичайної ситуації. ВОДА закликають не плутати це поняття із надзвичайним станом. У випадку надзвичайної ситуації права і обмеження, конституційні права людей не обмежуються. Карантинні заходи продовжуються до 24 квітня. Вчора на комісії було прийнято рішення про з 4 пунктів пропуску, які є перевали в Закарпатській області, 2 будуть закриті повністю, 2 будуть працювати у посиленому режимі. Що значить посилений режим? Значить, сьогодні в 16.00 запрацює нижні ворота, там будуть працівники патрульної поліції, буде медик. Кожна людина, яка буде заїжджати на територію Закарпатської області, буде оглянута на загальний стан, буде перевірена її температура. І в разі, якщо будуть покази на госпіталізацію, є алгоритм дій, що робити кожній службі. З обласного бюджету виділили біля 187 мільйонів гривень на закупівлю медобладнання та засобів індивідуального захисту. Ми отримали вже першу партію. Цю першу партію ми розподілили в першу чергу в міст
швидкою медичною допомогою, тому що це ті люди, які в першу чергу будуть контактувати. І є визначені у нас перелік лікарень, які в першу чергу будуть приймати важких хворих. Значить, це є обласна інфекційна лікарня, обласна лікарня імені Андрія Новака, Ужгородська міська клінічна і центр легеневих хвороб. Якщо це буде стосуватися дітей, то діти будуть в обласній лікарні в місті Мукачево. Роз'яснили під час брифінгу, що таке метод ПЛР. Днями має запрацювати і обласна лабораторія, яка визначатиме цим методом, хто захворів на COVID-19. Принцип дії швидких тестів. Наразі є тест, який ґрунтується на тому, що із капілярної крові або сироватки ми шукаємо антитіла. Тобто ця людина вже має хворіти і має хворіти тривалий час. Тобто має бути відповідно не тільки наявність антитіл у крові, а їхня відповідна концентрація. Це можливо тільки після 10-го. 14-го дня з моменту інфікування. Якщо ми віднімемо 6 днів інкубаційний період, то це має бути не раніше, ніж 4-5 дня клінічних проявів. Тільки тоді тест може спрацювати. Наголошують на тому, щоб швидкі тести робили лише тим людям, в яких є певні показання та симптоми хвороби. Але ще раз хочу наголосити, що їх правильно треба використовувати, тому що якщо, наприклад, людина недовго хворіє і не має ніяких клінічних ознак, то ці тести просто будуть використані без користі. Тому, якщо є багато бажаючих, щоб їм зробити цей тест, але ми не можемо їх просто так тратити, повинні, поперш за все, повинні бути клінічні покази для цього. І, по-друге, певний час має пройти, в тому числі і хвороби, відколи людина хворіє скільки днів, для того, щоб утворилися антитіла, які вони можуть, тільки за антитілами цей тест може спрацювати. Станом на 27 березня на самоізоляції перебуває 7645 осіб. Із них 6530 повідомили сімейного лікаря. Та 195 з них мають ознаки ГРВІ. Крім того, 1547 осіб проживають із самоізольованими. Активну роботу щодо перевірки того, як люди дотримуються карантину і самоізоляції, проводить поліція. На сьогоднішній день з початку заходу нами вже було перевірено 2155 осіб, які знаходяться на самоізоляції. Основне питання, яке ми здійснюємо під час цих перевірок, це реально роз'яснення громадянам, як діяти і як перебувати на самоізоляції. Цю інформацію надають їм як лікарі, так і працівники Національної поліції. Кожен факт, ви маєте розуміти, він індивідуальний, тому треба проводити перевірку, визначати, чи є порушення, чи нема. Якщо все ж таки будуть відповідні порушення, громадяни, які їх скоїли, будуть притягнуті до відповідальності. І якщо вони не виконують ці всі пункти законів і відповідних постанов, після роз'яснення вони будуть реально, хто буде порушувати, притягуватись до адміністративної відповідальності. Якщо будуть більш тяжкі випадки, то навіть і до кримінальної. До кінця дня, 27 березня, державний кордон буде закрито. Про громадян України, які залишаться поза її межами, будуть піклуватися дипломати. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Цитую. «Цей режим надзвичайної ситуації – це не про диктатуру, це про дисципліну. Сьогодні ми діємо настільки жорстко, наскільки цього вимагає сьогодення та виклики майбутнього. Саме тому до кінця п'ятниці, 27 березня, буде закрито державний кордон та припинено усі пасажирські перевезення». Два тижні тому я закликав громадян терміново повернутися до України. Більшість, я їм вдячен, зробила це самостійно. Інших, а це понад 80 тисяч українців, ми повернули додому літаками, потягами та автобусами. Та сьогодні ми вже не маємо часу чекати. Ми опинились перед важким вибором між громадянами, які ще за кордоном, та безпекою 40 мільйонів громадян всередині країни. Наш обов'язок як держави піклуватись про кожного українця. Володимир Зеленський підкреслює, що про жодного українця, який залишиться за кордоном, ніхто не забуде. Їх поступово повертатимуть за кордону. Але з урахуванням епідемічної ситуації у місті їхнього перебування, а також рівня забезпечення необхідними засобами та готовності медичної системи до обов'язкової самоізоляції.
І в продовження теми так виглядає ситуація на українсько-польському кордоні в останній день, коли громадяни України можуть повернутися на батьківщину. Відео опублікував 27 березня вранці закарпатський журналіст Віталій Глагола на своєму телеграм-каналі. В публікації до відеоматеріалу йдеться. Останній день, коли Україна запускає до себе своїх громадян. З опівночі пускати нікого не будуть, ці усі люди хочуть потрапити додому вчасно. Це пункт пропуску «Краківець» прямо зараз. Також Віталій додає, що жодних заходів безпеки українці не дотримуються, адже маски мають одиниці, не говорячи вже про дистанцію. Черга бажаючих повернутися в Україну до півночі на КПП Тиса у ЧОПі сьогодні величезна. Тут багато часу забирає те, що люди зобов'язані писати зобов'язання про самоізоляцію. Не усі вміють добре писати, через це ситуація напружена і часом виникають скандали, та всі хочуть встигнути повернутися до опівночі. При перетині держрубежу з початку введення карантинних заходів кожен українець підписав особисті зобов'язання про 14-денний карантин шляхом самоізоляції. В Берегівському районі правоохоронці спільно з головами населених пунктів та лікарями перевіряли, чи дотримуються вони всіх умов обсервації. Більше знають наші журналісти. Цими днями в автоматизованому порядку поліція почала отримувати дані від прикордонників стосовно українців, які нещодавно перетнули кордон і підписали особисті зобов'язання про 14-денний карантин шляхом самоізоляції. І вже сьогодні обласна державна адміністрація спільно з керівництвом Берегівського району та поліцейськими приступили до масового вибіркового контролю умов дотримання ними умов обсервації. Ну, ви знаєте, що у нас дуже багато приїжджих на сьогоднішній день, в тому числі і в Берегівському районі. І сьогодні 4 екіпажа їде в район перевіряти тих людей, які підписались, що зобов'язують себе бути у карантині. І у нас ці списки є з містом проживання. Ну, на сьогоднішній день у нас є інформація, що десь 2000 людей поприїжджало. Всі люди взяти вже на контролі. Разом з поліцейськими ми вирушили в селище Батьово. Тут нас зустрічає голова населеного пункту зі списком прізвищ, адрес та телефонів усіх жителів, які нещодавно повернулися з-за кордону. Наразі у нас в нашому селищі під таким контролем перебуває 49 осіб. З них вже є такі, які вже майже добули свідомо і правильно добули карантинний термін. Всі особи, домівки яких ми відвідали, були вдома. Режиму обсервації дотримуються. В ході перевірки їм виміряли температуру і додатково роздали засоби захисту. Окрім нагадування всіх карантинних правил, їм знову ж таки наголосили, що за порушення передбачена адміністративна відповідальність. Пояснюємо всім людям, які на режимі самоізоляції, про необхідність дотримання правил, встановлених 14 днів, при будь-яких випадках погіршення самопочуття, підвищення температури, щоб вони невідкладно інформували своїх сімейних лікарів. Відповідно, розробили повідомлення з проханням дотримуватися встановлених правил і з деякій мірі також попередженням про відповідальність, вже яка є. Додамо, що в ході перевірки на дотримання карантинних заходів правоохоронці навідалися і в магазини. Ми здійснювали перевірку і відвідування магазинів, які здійснюють продаж продуктів харчування. Також самі побачили, що працівники, які перебували в магазинах, самі дотримуються в першу чергу тих встановлених карантинних умов, перебувають в масках, в перчатках, також дотримуються кількості відвідувачів. Також поліцейські зазначили, що такі перевірки не поодинокі і тривають щодня. Хотів би акцентувати увагу, що працівниками Національної поліції в області безпосередньо здійснюється щоденна перевірка самоізольованих осіб спільно з медичними працівниками. Також здійснюється перевірка самоізольованих осіб за допомогою мобільного зв'язку дистанційно з метою доведення всіх умов самоізоляції, а також недопущенням її в майбутньому порушень. Дотримання правил гігієни та режиму самоізоляції – основні правила, які можуть убезпечити від коронавірусу. Та попри карантин, деякі організації продовжують функціонувати. Про роботу стихійних ринків та про те, чи COVID-19 є небезпечним для тварин, дізнаєтесь за мить. Слідкувати за дотриманням режиму карантину закликають і підприємців, і споживачів. Громадянам рекомендують менше виходити на вулицю та йти на закупку найнеобхіднішого, хоча б не частіше, ніж раз у 3 дні. 70% верств населення, котрі вдома. От це якраз звертаємося ми до них, що виберіть свій момент, не кожен день у магазин ходити. Так? Пішов собі раз у 3 дні.
ви знімаєте напругу у закладі, який продає продукти харчування, і зберігаєте себе, зменшуєте ризик зараження. Ринки для нас повинні бути стихійні закриті. Ніхто навіть не повинен звертати увагу, що десь бабця або той чоловік із села щось продає. Чи свіжі овочі, чи свіжі ті фрукти, яблука, все, або м'ясо, тим більше. Ми за це забули. Нам радять краще слідкувати за гігієною і купувати продукти у магазинах, де проводять дезінфекцію та слідкують за чистотою і порядком. Ми прийшли додому, скинули ці рукавички, маску, добре, довго, проточній воді промили ці овочі, фрукти, що ми купили, і тоді ми їх. Але брати хоча б на ринках, які працюють, де проходить постійно кожен день дезінфекція приміщень. На даний час я бачу, навіть хліб упаковується вже у фольгу чи в мішочки, щоб чим менше було контакту, якщо хтось, громадяни, такі несвідомі десь, щоб не торкнулися. Також питання, яке турбує кожного, чи передається коронавірус людині від домашніх улюбленців? Можливо. Десь, якщо хвора людина цю собачку погладила, і ця собака пішла від хворого до здорового, і він її погладив, оце можливо. Але щоб це було зоантропозоносне захворювання, яке спільне для людей і тварин, це ми відкидаємо, тому що Всесвітня організація не підтвердила, і вона заперечує це, що тварини хворіють на коронавірус. Зараз понад усе варто дбати про власну гігієну, а найважливіше – залишатись на самоізоляції. Понад 2 мільйони гривень виділили депутати Тячівщини на протидію COVID-19. Депутати Тячівської районної ради виділили понад 2 мільйони гривень на боротьбу з коронавірусом на третьому пленарному засіданні 26-ї сесії 7-го скликання. Голова ради Василь Каганець прокоментував, з яких програм передбачали кошти і на що саме їх направлять. Ми розподілили це на дві програми. 1,2 мільйона йде на це програма зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я в Тячівському районі. Це у нас йде на районну лікарню в основному все. А друга – це от, по програмі створення і накопичення районного резерву матеріально-технічних засобів. Голова ради розповідає, планують закупити всі необхідні засоби захисту для медиків та бригади швидкої допомоги. Також частково передбачать кошти для поліції і пожежників. Щодо апаратів ШВЛ у КНП Тячівська районна лікарня, то їх теж побільшає. 9 апаратів є в районній лікарні. Ми на один апарат спрямували 300 тисяч, з цих 1,2 мільйона. Да, це на один апарат ШВЛ середньої потужності. Василь Каганець додає, до допомоги району почали долучатися благодійники і меценати. Народний депутат Петьовка Василич завіз антисептики в районну лікарню, а звідти вже Яринич Федір Михайлович забезпечив на кожну лікарню в наших селищах і селах. Депутат Голубка 10 тисяч вже завіз масок медичних і роздали для міста Тячева 5 тисяч і по лікарням. За словами голови районної ради, наразі засобами захисту Тячівський район забезпечений. Під час карантину важко кожному, а найважче старшому поколінню та малозабезпеченим сім'ям. Щоб допомогти їм у скрутний час, Виноградівська районна рада ветеранів звернулася за допомогою до депутатів різних рівнів. Долучився й народний депутат Владислав Поляк. Хто ще відгукнувся на прохання, дивіться у наступному сюжеті. У зв'язку із важкою ситуацією в країні Виноградівська районна рада ветеранів звернулася за допомогою до депутатів різних рівнів. У зв'язку з тим, що зараз настільки складна ситуація, ми звернулися, і це вже не вперше, я зараз вам поясню, ми звернулися до депутатів міської ради, до депутатів районної ради, депутата Верховної Ради Поляка Владислава Михайловича. Зараз ми звернулися до нього і до депутатів міської ради з проханням допомогти із продуктовими наборами таким дуже важким людям. До списку внесли одиноких, важкохворих людей та тих, хто особливо потребує матеріальної допомоги. В цьому списку у нас налічувалося на першим разом 45 чоловік. Цей список уточнювався, цей список коригувався
в кінці кінців ми дійшли до спільного знаменника, кому дуже-дуже треба матеріальна допомога. Було прийнято рішення передати потребуючим від депутатів продуктові набори. Це дуже хороші продуктові набори. Там є і ковбаса, і масло, і сир, і олія, і цукор, і рис, і гречка. Дуже солідні консерви, дуже солідні продуктові набори. Такій увазі і продуктовим наборам виноградівці були дуже раді. Добрий день, бабушка. Вам допомога на пасту від депутата Народного поляка Владислава і від партії «Відродження». Паспорт. Не треба, не бабушка. І все вам куди вам нести, і все? Не треба паспорт. Я понесу. Ту, і все вам, або вам паска була смачна. Дякуємо, файно вам. Спасибо, Господи. Дякуємо, гарно, дякуємо. Все, до побачення. Співпраця районної ради ветеранів та депутатів вже стала традиційною. Ми щиро вдячні депутату Верховної Ради і дуже сподіваємося, що ця акція, ця матеріальна допомога дуже-дуже потрібна в наш час, буде в нас і надалі. В нас є прекрасна співпраця з ними і ми щиро дякуємо за те, що вони з розумінням поставилися до нашого прохання. 3000 марлевих масок шиє бригада «За зміну». ПрАТ «Ужгородська швейна фабрика» – одне з перших підприємств, яке перепрофілювалося в умовах карантину. З дотриманням санітарно-гігієнічних норм, щоденною дезінфекцією і у всеозброєнні засобами захисту лише так і не інакше працюють у цеху фабрики. А також дошивають попередні замовлення і чекають якнайшвидшого закінчення карантину. Адже бізнесу в Україні і так не просто було, а зараз тим більше. Детальніше про роботу під час карантину знає Ірина Ковальчук. Перед початком роботи дезінфекція приміщень і обладнання, антисептики на столах, відстань між працівниками не менше 2 метрів, маски та інші необхідні засоби захисту. Лише так, з дотриманням всіх санітарно-гігієнічних вимог, працює Ужгородська швейна фабрика. Це одна з перших підприємств, яке перепрофілювалось в умовах карантину. Одна бригада, це 12 осіб, на заміну шиють понад 3000 марлевих масок. До швеї поступає ось така масочка, тобто тут будуть защипчики, воно обметано, красиво там дівчата складають. З 4 боків ми їх перешиваємо, це все красиво чистимо, ну і звісно йде на упаковку. Тобто все стерильно йде, тобто маємо засіб, який стерилізуємо руки, спиртомісний. Ну і кожних 2 години чистимо руки. 4, 6 та 8 шарові марлові маски відшивають цеху залежно від замовлення. Задовольняють першочергово потреби державних установ. Адже одноразових масок не напасешся, а такі марлові придбаві можна міняти що 2 години ввечері. Попрати, попрасувати і наступного дня знову використовувати. Різними способами отримували марлю. Хтось лікарні, там деякі надали свої. Прийшов один чоловік, не буду назвати його прізвище, бо не знаю, чи він би хотів, і приніс пів рулона марлі. І каже, я колись мав аптеки, тепер не маю, у мене тут залишилося на складі, то ну, використайте на добрі справи, що ми, власне, і робимо. Почали купувати марлю за 2 гривні 80 копійок за метр, потім 5-60, останню закупили вже по 9 гривень, тому собівартість масок коливається від цього. Так зараз продають гуртом 4-шарові по 7 гривень, 6-шарові по 9 гривень, 8-шарові по 10 гривень. Звісно, конкурувати за ціною з китайськими, які продають за 2 центи, чи іншими підприємствами, які спеціалізуються на цьому, не можуть, незважаючи і на це попит шалений. Ми прийняли рішення залишити тільки одну бригаду, яку ви бачите, котра буде продовжувати, вони шитимуть 3-4 тисячі в день масок, щоб забезпечувати нагальні потреби. Ми вирішили, що в цей процес можуть включитися всі швейні підприємства області. У кожному районі абсолютно є швейна фабрика і кожен може робити цю роботу. Нічого складного немає в тому. Тут різні технології можливо використати. В кого немає резинки, то можна використати якісь стрічки на зав'язку, різні методи. Зовсім не складно виготовити такий продукт, треба тільки мати бажання. Тільки за 3 дні поточного тижня у Ужгородській швейній фабриці пошили понад 50 тисяч масок. В такому режимі працюватимуть і надалі до закінчення карантину. Директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва зробила несподівану заяву щодо збільшення фінансової підтримки України. Ввечері 26 березня керівниця заявила про суттєвий прогрес у співпраці між Україною та МВФ. Цитую. Цього тижня, що минає, дуже значного прогресу було досягнуто в обговореннях з українською владою щодо нової програми розширеного фінансування ІФФ. Очільниця МВФ також наголосила на 2 ключових умовах, які необхідно виконати Україні для того, аби не лише отримати обумовлені раніше 5,5 мільярда доларів кредиту, але й збільшити обсяги фінансування.
Ухвалення законів про удосконалення банківського законодавства та щодо проведення земельної реформи дозволило б швидко рухатися у напрямку завершення узгодження остаточних параметрів угоди з більшим обсягом фінансування, аніж передбачалося раніше, додала Георгієва. Новоприйнятий закон номер 533, який набув чинності 18 березня, вносить, зокрема, низку змін до закону України про єдиний соціальний внесок. Працівники Закарпатської ДПС прокоментували, хто з платників тимчасово звільняється від нарахування, обчислення та сплати ЄСВ. Щодо саме закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то в нього також було внесені зміни, а саме щодо обов'язку сплати нарахування єдиного внеску такими категоріями платників, як фізичні особи-підприємці, в тому числі ті, які обирали спрощену систему оподаткування, особи, які проводять професійну незалежну діяльність та члени фермерських господарств. Щодо них, то за період з 1 березня по 30 квітня 2020 року такі особи звільняються від сплати єдиного внеску. При цьому так платники єдиного внеску на власний розсуд вирішують питання щодо застосування передбаченого звільнення від єдиного внеску. Кличко хизувався фуфломіцин-тестами, від яких відмовилася Іспанія. Швидкі тести або експрес-тести, яким так радів Віталій Кличко, призвели до скандалу в Іспанії. Посольство Китаю в Іспанії повідомило, що компанія-виробник цих тестів не отримала в КНР ліцензію на продаж своєї продукції. Про це повідомляє на своїй сторінці в Фейсбуці журналіст Олексій Братущак, посилаючись на іспанські медіа. Цитую. Знаєте, чому китайському посольству довелося це роз'яснювати? Бо іспанські ЗМІ почали публікувати матеріали, що ці тести мають чутливість лише 30%, а потрібно не менше 80%. Прямо кажучи, це щось на зразок фуфломіцину, йдеться в публікації. Директор Центру координації систем охорони здоров'я та надзвичайних ситуацій Міністерства охорони здоров'я Іспанії Фернандо Симон розповів, що тести не відповідають європейським сертифікатам якості. У підсумку, Іспанське Міністерство охорони здоров'я відмовилося від цих тестів і повернуло усю партію 9 тисяч тестів Китаю. У нас вже лікарні продовжують їх закуповувати у посередників і, знаючи про фуфломіцин, мовчать. Імовірно, із закарпатським спеціалістам варто би звернути увагу на тести, які були отримані в області до поступлення сертифікованих. Профілактичні заходи з метою уникнення поширення коронавірусу на території Закарпаття продовжують проводити у місті Хуст. Тут щодня дезінфікують території наймасовішого скупчення людей та моніторять дотримання правил карантину місцевими жителями. Ведеться контроль і над станом здоров'я громадян, які нещодавно повернулися з-за кордону. Детальніше – у сюжеті. У Хусті вже понад тиждень проводять дезінфекцію міста. Щодня зранку та ввечері комунальники спеціальним дезасобом миють місця наймасовішого скупчення людей. Це насамперед ЖД вокзал, автовокзал, підйомні дороги в центральну лікарню і місця великого скупчення. Це біля ринків, це де стоять у нас таксісти, це універмаг, це центр. Окрім цього, влада міста щодня моніторить дотримання правил карантину місцевими жителями. Все інше в нас зачинено, починаючи і стадіон, і парк, все практично. Комісія працює, є деякі нерадиві, що вони, вроді би, то закриті, але стараються підторгувати, ми їх поки що попереджаємо, і потім будемо з ними приймати разом із поліцією. Є співпраця з поліцією, дуже неординарні міри по притягненню їх до відповідальності. За словами заступника міського голови, аби уникнути поширення COVID-19, разом із медичними працівниками ведуть контроль над станом здоров'я громадян, які нещодавно повернулися із-за кордону. Якщо брати один день, який для мене був з одного боку доволі таки вражаючим, я подивився, що в область заїхало порядку 907 громадян. В місто Хуст із цієї чисельності 5, це з різних країн: Угорщина, Словаччина, Чехія, Італія. В район порядку 67 чоловік, це кожного потрібно проконсультувати, проінформувати і продивитися, наскільки вони дотримуються всіх норм і правил, щоб оберегти свою сім'ю, родину і всіх нас від цієї загрози. Керівники міста кажуть, із своєї сторони роблять все можливе, аби не допустити розповсюдження коронавірусної інфекції в Хусті. І закликають усіх містян дотримуватися карантинних обмежень і таким чином зробити свій внесок у боротьбі з недугою.
Змінити місце прописки, перереєструвати авто або ж відновити паспорт – ці речі потрібно зробити вже і зараз. Але попри епідситуацію, бажані послуги здійснити важче або ж взагалі неможливо. В наступному сюжеті дивіться про діяльність держустанов, які працюють попри карантин. В період карантину більшість держустанов обмежують прийом громадян та відмовляють у наданні послуг. Про те, що робити, коли питання термінове і потребує швидкого вирішення. От як, до прикладу, в Юрія. Хлопець сьогодні ж хоче закрити свій бізнес. Прийшов в ЦНАП для того, щоб закрити підприємницьку діяльність у зв'язку з тим, що я покидаю робоче місце, а сам я з Львівської області і який зараз там. Я переживаю, хочу переїхати з Закарпаття до себе додому. І хочу закрити всі питання по підприємницькій діяльності. Сама процедура, вона не є повільна. Досить швидко, як ви бачили, що я зайшов 2-3 хвилини, написав 3 заяви і все, я вільний. Карантин карантином, а ЦНАП працює. Щоденно з 8.30 до 16.30, крім суботи. У ситуації з Юрієм допомогли швидко та якісно. Проте адміністратори попереджують, скористатись бажаною послугою потрібно попередньо записавшись за телефоном, аби уникнути скупчення мешканців задля їхньої ж безпеки. Заявники, суб'єкти звернення, які звертаються до ЦНАПу, попередній запис телефонують на мобільні телефони, які вивішені, або на робочі телефони. Ми заявників записуємо і по одному приходять на прийом громадян. Станом на сьогодні, в період карантину, найбільше послуг – це реєстрація місця проживання, видача довідок. Обмеження в послугах також є, і не всі доступні в карантин. Однак, якщо вам потрібна реєстрація авто чи місця проживання, видача дозволу на участь у дорожньому русі, всі ці послуги вам обов'язково нададуть. А ще все це можна оформити в онлайн-режимі. Заходячи на сайт Ужгородської міської ради, от я набрала зразу, от, Ужгородська міська рада, ЦНАП. От, щоб люди могли зайти в ЦНАП, є посилання на портал адміністративних послуг, от, посилання на портал Центру надання адмінпослуг, люди можуть зайти. От, і тут у нас є всі наші послуги, які ми надаємо. Є онлайн-послуги, ми нажимаємо на онлайн-послуги, і тут перелік всіх онлайн-послуг, їх тут у нас 22. Вхід до особистого кабінету, да, електронну адресу, пароль вказують особа. І ця заявочка буде у нас, ми будемо бачити, розглядати її, і відповідь уже людина отримає на видачі. Завдання ЦНАПу навіть в таких умовах – працювати швидко та якісно, запевняє мер міста Богдан Андрієв, забезпечуючи максимальний комфорт городянам. Якщо онлайн все можна зробити спрощено, то в ситуації з Юрієм потрібно особисто приходити до центру, аби вручну написати всі заяви. Якщо треба якесь документальне оформлення провести, то, звичайно, громадянам необхідно прийти в центр надання адмінпослуг, щоб отримати послугу. На сьогодні центр надання послуг є одним з найзатребуваніших. В період карантину прийнято 472 послуги, з них онлайн – 163, поштовим зв'язком – 86. Всього з початку 2020 року надано 7102 адмінпослуги. Напередодні в соцмережі Facebook з'явилася інформація з приводу продажу захисних масок у мережі закарпатських магазинів «Алма». У відеозверненні один із скандально відомих так званих мукачівських громадських активістів розповідає про високу вартість медичних масок, звинувачуючи в цьому закарпатського нардепа. У відповідь на звернення згадуваний народний депутат Василь Петьовка зазначив, буквально нещодавно наголошував на неприпустимості щодо спекуляцій політиків на темі коронавірусу. А вже сьогодні окремі опоненти розпускають байки щодо моєї причетності до цінової політики продажу захисних засобів у мережі закарпатських магазинів. Наголошую, що жодного відношення, на відміну від інших закарпатських політиків, і це вказано в моїй щорічній електронній декларації, до згадуваної та будь-якої іншої мережі супермаркетів не маю. Вважаю неприпустимим спекулювати на темі поширення коронавірусу задля отримання електоральних балів напередодні місцевих виборів, зазначив нардеп Василь Петьовка. Підвищив настрій мільйонам. Священнослужитель з Італії Паоло Лонго випадково вімкнув відеофільтри під час молитви у прямому ефірі. Цей ролик миттєво став популярним у всьому світі. Під час прямої трансляції в соцмережі падре стоїть біля хреста в церковному одязі. Несподівано він постає перед глядачами в незвичайному образі. Спочатку на ньому з'являється різнокольоровий шолом, потім капелюх Уолтера Уайта з серіалу «Breaking Bad», борода, гантелі тощо.
Випадково чи все-таки навмисно священик активував ці інтернет-маски, наразі невідомо. Але те, що він підняв настрій мільйонам, це точно. Адже лише за добу ролик набрав понад 5,5 мільйонів переглядів. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ми розповімо вам про таке. Як захиститися? Правила від експертів. Медзаклади краю. Стан та потреби. Чудо природи. Водоспад Труфанець. Наразі це все. Ми з всією командою «М-студіо» бажаємо вам хороших вихідних. Дякую, що обираєте нас, і до нових зустрічей!